Привіт! Це Тея. І сьогодні ми поговоримо про лонглайн, або ж довгий повідець. Поїхали! Ви прийшли до кінолога, він забрав вашу рулетку, сказав, що це найгірший інструмент в всьому собачому житті, і дав вам ось таку штуку. Що ж з нею робити? Ми сьогодні про це і поговоримо. Є конкретні випадки, коли взагалі варто відмовитися від рулетки, про це ми поговоримо в іншому відео. Але якщо коротко, то є 4 пункти, чому варто відмовитися від рулетки на користь довгого повідця. Перший – це у вас реактивний собака. Другий – відповідно, рулетка не дає достатньо контролю над ситуацією, скільки дає довгий повідець. І, відповідно, якщо у вас реактивний собака, то ви би хотіли мати більше контролю над ситуацією, якщо щось трапляється. Третє, рулетка може бути доволі небезпечною, знову ж таки, якщо у вас реактивний собака, особливо канатна рулетка, не тільки стрічкова рулетка, вони всі можуть спричиняти доволі серйозні опіки, доволі сильні порізи і навіть можуть спричиняти ампутацію пальців або дуже-дуже глибокі порізи у собак і у людей, якщо вони заплутаються. Четверте, якщо у вас лякливий собака, то рулетку доволі важко втримати моментами, буває там не зовсім зручні ручки, вони не супер ергономічні, і якщо ви вироните рулетку, то ваш лякливий пес може ще більше злякатися в конкретній ситуації. Тому це такий короткий екскурс, чому я настільки великий амбасадор довгого повідця. А зараз ми спробуємо розібратися, перше, як його тримати, друге, як його складати, і третє, як його зберігати. Поїхали! Як підібрати такий довгий повідець? Ви знаходите кінець, у мене немає ручки, тому що я часто використовую цей повідець в полях, або ще десь, і якщо є ручка, то він чіпляється за доволі довгу траву, тому лайфхак, ви можете її відрізати і буде в рази зручніше. Отже, ми користуємося довгим повідцем двома руками. В одній руці ми тримаємо довжину повідця, в іншою рукою ми контролюємо те, що відбувається з собакою, і чи видаємо ми повідець, чи зупиняємо ми повідець, тому розберемо, що ми робимо з однією рукою, в якій ми тримаємо основну довжину. Є декілька видів, але всі вони плюс-мінус однакові і дуже схожі між собою. Перше, це ми ніколи не можемо набирати довгий повідець ось такими кільцями, тому що як тільки собака смикне повідець, у вас рука залишається в кільці. Це було трішки невдало. У вас рука залишається в кільці. Тому ми ніколи не набираємо повідець кільцями. Ми не наматуємо довжину на руку. Ви уявіть, що я зараз 15 метрів на руку намотаю. Це просто буде атас. Отже, як ми можемо скласти повідець? Є два способи. Один доволі простий. Я його показала в відео, як користуватись повідцем, яке буде тут чи тут. Доволі класне відео, рекомендую до перегляду. Це акордіонський або ж гармошковий спосіб тримання повідця. Тобто ви просто його набираєте таким чином в руку. Все до безумства просто. І другий спосіб – це метелик або вісімка. Ви плюс-мінус так само набираєте його в руку, але складаєте вісімкою. Беремо одну частину повідця, складаємо вісімкою, і з іншої сторони складаємо вісімкою. З однієї сторони складаємо вісімкою, з іншої сторони складаємо вісімкою. І ось таким чином у вас має набратися повністю довжина повідця. У вас не має бути ніякого кола, півкола чи ще чогось такого плану, тому що якщо є навколо руки якесь коло і воно буде смикатися, то рука у вас залишиться в цій петлі, і ви не зможете її дістати, і можете травмуватися. Тому ми складаємо двома безпечними способами. Способом гармошки, або ж accordion hold, або способом метелика, він також називається вісімка, або over-under його, що багато де можна знайти. Ця рука в нас слугує рулеткою. Тобто звідси тут ми тримаємо основну частину повідця, і звідси ми видаємо собаці основну довжину. Цією рукою ми контролюємо собаку, ми контролюємо, наприклад, якісь моменти, як реактивність, або якщо собака почне кидатися, ми зупиняємо її іншою рукою.
І цією рукою ми створюємо певний буфер для того, щоб у вас був час відреагувати. Ця рука у нас завжди замкнена, але при цьому вона доволі пластична і доволі м'яка. Ця рука в нас слугує ось цим самим стопором рулетки, і вона в нас завжди напружена, і ми завжди за нею слідкуємо. Лівою рукою я люблю тримати повідець ось таким чином. В мене одна петелька на вказівному пальці руки. І я повертаю цей палець для того, щоб утворити захват пальцем. І це, виходить, певний замок або якор, який не дає собаці отримувати більшу довжину повідця. Як тільки я його розслабляю, собака може знов набрати повідець. Як тільки я його закриваю, я надійно тримаю собаку в руках і не даю їй добрати повідець. Я дуже рідко тримаю повідець другою рукою ось так, тому що якщо в нас повідець виходить через верх, в нас майже немає контролю. Це доволі непоганий такий замок або якір, коли вам потрібно видати собаці довжину повідця, але він абсолютно нікудишній для того, щоб зупинити, тому що як тільки ви зупиняєте цією рукою, можливість для прослизування у вас все ще залишається. Тому я і надаю перевагу захвату пальцем, де немає можливості витягнути більше повідця, ніж потрібно. І це один із найбільш універсальних речей, які я вам можу запропонувати, тому що ви відкриваєте руку, у вас собака має повний контроль над довжиною повідця. Ви закриваєте руку, ви маєте повний контроль над собакою і над довжиною повідця. Друга рука в нас також слугує допомогою при наборі повідця назад. Тобто собака відійшла вперед, підійшла трішки назад, або ви не здогнали більше собаку, ви взяли і другою рукою підібрали повідець і зробили знов вашого метелика або вашу гармошку в залежності від того, чим ви користуєтеся. Окрім захвату вказівним пальцем, ви також можете робити захват великим пальцем. Систематика буде така сама, тобто собака може набирати повідець стільки, скільки їй потрібно до тих пір, поки ви не закриєте руку. Як тільки ви закриваєте руку, у вас виходить відносно надійний замок, який дуже важко прорвати, і ви знову ж таки маєте контроль над довжиною повідця і над вашим пасиком. Чому я люблю використовувати дві руки і саме ось таким чином? Тому що якщо у вас реактивна собака і ви хочете дати їй більше волі, або, наприклад, просто щось незвичне сталося і ви до цього вже готові, тому що ви використовуєте дві безпечних техніки тримання повідця. Якщо собака зробить ривок, ви зможете взяти основну частину інерції на одну руку і потім дотримати собаку іншою рукою. І при тому вона вас майже не травмує, і ви все ще зможете втримати пасика. Якщо у вас в кінці повідця є ручка, а не так, як в мене, просто вільний повідець, давайте уявимо, що це наша ручка, то ви цією рукою можете зробити так само, ви можете зробити захват пальцем і тримати ручку, і окремо тримати всю довжину повідця. Тобто у вас буде більш надійний спосіб утримання, ніж зараз в мене, просто по принципу того, що в мене тут на повідці немає ручки. Якщо у вас дуже довгий повідець, такий як у мене, більше 10 метрів, 15 метрів, навіть 7 чи інколи 5 метрів, і у вас доволі великий собака, то я рекомендую послухати вам доволі прості, але дуже важливі правила безпеки. Перше, це ми ніколи не даємо собаці набрати інерцію, а ми не даємо собаці набрати інерцію через те, що ми завжди тримаємо повідець в легесеньку натяжку. Тобто він трішечки провисає, але він не валяється за нами, він не валяється за собакою, 5 метрів повідця вільно не лежать на землі. Тому що як тільки собака захоче, я не знаю, зробити випад в чиюсь сторону або просто потягнути, в нього буде достатньо місця для того, щоб назбирати гарну інерцію і доволі просто вас смикнути. І якщо ви ще не дивилися моє відео про безпечний вигул собаки і безпечне використання повідця, то можете переглянути його ось тут. Там я розказую не тільки про те, як тримати повідець, але й про позиції тіла, які вам допоможуть утримати складного або реактивного собаку. Інше правило безпеки я вже трішки зачепила, коли пояснювала, як правильно складати повідець. Це в нас не має утворюватися петель зі сторони руки. Тобто в нас рука повинна бути максимально вільна, і ми не тримаємо її в петлі. Тому що якщо в нас є петля, ми зажмемо пальці в петлі, і собака зможе нас доволі сильно проволочити, що буде дуже дискомфортно і, я думаю, що доволі травматично. Тому користуйтеся або методом гармошки, або методом метелика. Знову ж таки, я не бачу в них різниці. Різниця тільки в тому, як ви набираєте повідець. Один більш простий, інший трішки складніший, але якщо ви опануєте обидві техніки, то це не буде для вас складно, ні та техніка не буде для вас складною.
Третє правило безпеки, воно доволі банальне, але правильно обирайте матеріал повітця. Я в майбутньому зроблю відео про те, як правильно обрати його, але якщо у вас реактивний собака, я вам рекомендую біотановий повідець, тому що він найменш слизький із всіх, що є, і в порівнянні з бавовняним або брезентовим повідцем, він не буде спричиняти механічні опіки, або ж не настільки сильні механічні опіки при натяжінні, які може спричинити бавовняний або брезентовий повідець. Четверте, обирайте комфортний одяг, комфортне взуття, взуття на плоскій підошві, а також беріть з собою рукавички, якщо у вас реактивний собака. Рукавички – це така дрібниця, яка насправді дуже сильно змінює ваше враження від прогулянки, тому що вона робить її в рази легше, знову ж таки, якщо у вас великий реактивний собака та довгий повідець. Ви навчилися тримати повідець, ви навчилися гуляти з повідцем. Що ж тепер робити, якщо ви закінчили прогулянку і вам потрібно його зберегти і кудись поставити для того, щоб він не заплутався? Ми можемо використати дуже простий метод складання повідця. Ви знаходите кінець, ви випрямляєте довжину. Буде зручніше, якщо у вас буде легка натяжка. Ви робите приблизно ось таку ширину і через великі пальці ви просто складаєте повідець в одну і ту саму довжину. І як тільки ви складете його в одну і ту саму довжину, ви склали його в одну і ту саму довжину, і у вас залишився ось такий шматочок повідця. Ви берете цей шматочок з карабіном, і навколо повідця його обматуєте до тих пір, поки у вас не залишиться сантиметрів 5-6 цього шматочку з карабіном. Нерівномірно на вищих 25% повідця, і ви берете цей шматочок з карабіном, і ви просовуєте його в цю дірочку, яка залишилась, і тепер у вас гарно складений, надійно зафіксований повідець, який ви карабіном можете причепити десь в машину, або просто до рюкзака, або просто він у вас буде гарно, надійно складений, і при цьому він не буде додатково розплутуватися. Або якщо ви вигуляли собаку, і вам вже не потрібен такий довгий повідець, і у вас є якась, я не знаю, сумка чи ще щось, то ви можете причепити це карабіном до сумки. Доволі зручний спосіб, один із найпростіших. Таким самим чином ви можете скласти його вісімкою або акордеоном. Головне, щоб у вас залишилися ось ці петельки, куди ви можете просунути карабін. Я просто з двома пальцями великими знаходжу це найбільш простим і швидким способом. Що ж, це все на сьогодні. Дякую за ваш перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а також пишіть коментарі, задавайте запитання або рекомендуйте якісь теми для майбутніх відео. Дякую за перегляд. Па-па!